Свій брифінг заступник обласного військового комісаріату розпочав із суспільного резонансу, який стосується оповіщення призовників. Майже у всіх українських ЗМІ була оприлюднена інформація, в якій представники військових комісаріатів та Національної поліції проводили розшуки військовозобов'язаних в розважальних закладах. Зокрема, такі факти мали місце в Києві та на Львівщині. Закарпаття до таких мір, зі слів військового комісаріата, не вдавалося. Однак розшук юнаків, які були призвані для проходження медичної комісії, проводили. Такі дії були спрямовані через масове ухилення військовозобов'язаних. Приходиться проводити заходи розшуку. І ці завдання виконуються спільно із органами Національної поліції. Це, опять же, цим законом визначено, що у разі неявки підлягаючого призову військовий комісаріат, за зверненням військового комісаріату поліція проводить розшук, доставку у військовий комісаріат тих юнаків, які підлягають черговому призову, і вони вже відносяться до категорії як таких, що ухиляються. Із-за цього проводилися такі заходи, як в Києві, які були висловлені у Львові. Заходи розшуку проводяться по всій Україні, в тому числі в Закарпатській області. Та незважаючи на значні ухилення від військової служби, Закарпатська область виконала поставлене завдання осіннього призову на 100%, зазначає військовий комісар. Так, впродовж 2 місяців військові комісаріати краю набрали 155 закарпатських юнаків, які в подальшому нестимуть строкову військову службу в лавах Збройних сил України та інших силових формуваннях. Призов ще не завершився, він завершиться в кінці листопада. Тобто заходи призову проводяться ще на теперішній час. В тому числі і розшук юнаків, які ухилилися, не з'явилися по виклику військовий комісаріат і відповідно далі на засідання призовних комісій. Але разом з тим, військовий комісаріат із Закарпатської області, завдання, яке було визначено відповідним розпорядженням Кабінету міністрів на вимогу указу президента України про проведення осіннього призову, вже призвали і направили до військових частин як Державної служби спеціального транспорту, так до Національної гвардії України, так до військових частин Збройних сил України. Завдання, яке було визначено попереднім розпорядженням, воно виконано на 100%. Нагадав заступник військового комісаріата і про військову службу за контрактом. Зокрема, заробітна плата контрактників, починаючи з нового року, значно збільшиться в окладі. Однак вона буде залежати від проходження служби контрактника. Чи то у своїй військовій частині, чи в зоні АТО. Хотів би зауважити, що з нового року буде значне підвищення грошового забезпечення для тих, хто підпише контракт і буде проходити військову службу за контрактом. На даному етапі грошове забезпечення – це від 7,5 тисяч, а у частинах ВДВ воно складає від 8 300. Але хотів би звернути також увагу на те, що це у пунктах постійної дислокації, там, де частина знаходиться постійно і не приймає участі в антитерористичній операції. До кінця осіннього призову військовим комісаріатам краю залишається також виконати додаткове розпорядження Кабміну. А саме призов юнаків до навчального центру Національної академії сухопутних військ у Старичах, яке буде виконано впродовж наступного тижня.